Сім'я Боршош велика. Пані Марія, її донька зі своїм чоловіком і трьома дітьми ще рік тому жили у просторому будинку, де місця вистачало усім. Однак наприкінці липня, ще 2016 року, трапилася трагедія. У день роковин смерті чоловіка Марії Боршош їхній будинок згорів. На вулиці робили електрику. Ми попросили, чи не могли б вони того дня не робити. Бо нам треба світло, нам треба готувати на 70 чоловік, ну, від 70 до 100 чоловік ми мали прийняти людей, молитися. Вони кажуть, добре, ми вам зробимо, не будемо відключати світло, добре, прийшли, щось робили, що ми розуміємо. Рано, коли ми встали, ми всі пішли у церкву, на службу. Дядь лишився вдома з трьома дітьми спати, ще й старша дочка своєю дитиною лишилася. Ми з церкви виходимо, до нас вже люди підбігають та кажуть, у вас хижа горить. Ми прибігаємо з церкви, у нас вже дві пожарні, слухайте, вже все горить. Батько дітей розповідає, їхнє життя висіле на волосині. Чоловік моментально зреагував, схопив доньок з-під палаючої стелі, що обвалилася на ліжко. Обвалився потолок і вгинь упав. Я дітей скоро, можу сказати, з огня дітей я взяв. Як на спальню, там кавитко було, що просто, може, то помітували, на спальню як упав потолок огинь. Я дітей скоро виніс вон. У висновку пожежників причина загорання – коротке замикання електромережі. Ми самі то не зробили самі. Слідство розпочали майже рік тому, однак досі ніяких результатів. Пані Марія каже, коли нещастя трапилося, допомогти зголосилися і їхні сусіди, і міський голова, і очільник відділу із надзвичайних ситуацій міста. Однак тих грошей вистачило лише на те, щоб перекрити дах прибудови, у якій зараз і живе сім'я. Загалом же шкоду, нанесену пожежею, експерти оцінили у майже 400 тисяч гривень. Чи отримає коли-небудь сім'я ці гроші – питання. Просимо відповідні служби звернути увагу на трагедію цієї родини, бо самотужки впоратися вони не можуть.